цього разу було дуже багато нарікань на те, що траса дуже проста. Але ми не очікували такої кількості крутих райдерів того разу. Ми думали, що приїдуть такі собі любителі, які аматори, які там другий, третій раз сіли на велосипед. Але того разу приїхали дуже круті хлопці, приїхав весь контрійний бомонд України. Ми врахували всі зауваження, тобто ми зробили трасу ширшою, можна обганяти майже скрізь. Ми доробили дуже багато технічних елементів. Ми розділили трасу. Любителі в нас проходять більш просту трасу, а професіонали проходять більш складну. Додали технічних дуже складних елементів. Серпантинний спуск з такими дуже вузькими контрами. Його треба, щоб добре пройти, треба мати якийсь хист. Додали підйомів багато. Те, що просили в нас. Довжини додали, було 3200, зараз 5600. Тобто ми додали і завширшки, і завдовжки, і складності, додали всього. Додали драйву і, в принципі, сьогодні чув дуже багато таких класних отзывів. Траса з кожним разом вона все улучшається, доповняється, змінюється. Приймаються к сведению ті предложения і пожелания, які я лично висказую, як тренер, який займається підготовкою резервної національної збірної. Ну, это приятно, это радоваться только надо, что есть такие люди, есть такие организации, как Фельдман-парк, которые этим всем занимаются, потому что Харьков, как ни крути, велосипедная столица Украины. У нас 15 тысяч всегда велолюбителей выходят на велодень. У нас в этом году два наши воспитанники училища нашего победили Кубка мира, два человека. У нас Винокуров Андрей, по мужчинам, обладатель Кубка мира этого года в велоспорте. У нас Елена Старикова, обладатель Кубка мира в велоспорте этого года. Наши дети сейчас, вот, Паша Шерстюк выступала в гонке, она лучший юниор на сегодняшний день номер один в Украине. Организация хорошая, трасса техническая, скоростная, тоже подготовили трассу, разметка хорошая, ну все на высшем уровне. Беруть участь и діточки, и здорові хлопці, и там дядьки такі вже за 50 років. Бо крос-кантрі – це самий поширений велосипедний вид спорту. Тут можуть брати участь хто завгодно, майже той, хто там тиждень або два катається. Але на цій трасі було вже складніше тим, хто катається не дуже класно. Але ви бачили, діточки проїхали без падінь, без цього, без страшного, все класно. Ну, звісно, треба сюди чемпіонат України. Затащить, я думаю, что и я с президентом федерации нашим разговаривал, с Александром Николаевичем Заяриным, что здесь на постоянной основе надо проводить чемпионаты Украины.